Ремонтні роботи на цій ділянці Московського проспекта почалися ще в квітні. Шляховики замінили комунікації та дорожнє покриття. У мерії обіцяли, що ремонт закінчиться 1 вересня, але виконати усі роботи вчасно дорожникам не вдалося. Тому дата відкриття відремонтованої ділянки неодноразово переносилася. Нині рух на проспекті частково відновився. Щоправда, про повне завершення робіт поки не йдеться. Водії кажуть, радіють і частковому відкриттю дороги, адже кілька місяців проїзд проспектом був для автомобілістів справжнім випробуванням нервів. Рухалися тільки в об'їзд і у заторах доводилося проводити більше години. Зараз проблем поменшало, але повністю вони не зникли. Отвратительно это, потому что отсюда, если куда-то идти, ничего, ничем не уедешь. Ходит один 249-й автобус, который ходит, ну, он хорошо ходит в будні дні, в суботу он ходит один раз в час, а в воскресенье вообще не ходит. То есть, если надо куда-то идти, вот я человек уже, слава тебе, Господи, 75 лет. Вот. І якщо куди-то потрібно підійти, там куди, ну, то тільки пішком. Трамваї поки проспектом не курсують. На цій частині дороги роботи ще тривають. Пішоходи скаржаться. Розмітки ще немає, тому доводиться вловлювати момент, коли потік машин на дорозі незначний, та просто перебігати дорогу. Кажуть, втомлені після заторів водії не завжди пропускають пішоходів. Ну от еле перейшли, зі будівниками переходили, ніхто не зупинявся і не пропускав. В департаменті інфраструктури говорять, тривалість ремонту на Московському проспекті в районі Майдану Героїв Небесної Сотні пов'язана зі складнощами реконструкції комунальних мереж, а також нестабільними погодними умовами. Були дуже складні роботи по сітям, огромне кількість сітей в старій частині міста, яких немає на одній карті, тобто ми робимо проєкт, просто не знаємо, ми не розуміємо, що ми побачимо в результаті. Там произошла на этом участке полная замена всех сетей, магистральных, и водных в дома, то есть и под тротуарами, и везде. Огромные, тяжелейшие работы по колодцам, по узлам. Вони зроблені, виконані. Продовжити роботи на Московському проспекті у мерії планують і наступного року. Олена Клименко, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».